студії «Україна та світ» дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Не асфальт, а болото. На Черкащині ділянка траси перетворилася на вибоїни з багнюкою. Чому дорожники припинили ремонт та коли чекати на його поновлення? Садова бухгалтерія. У Миколаєві пенсіонер 20 років поспіль озеленяє місто. Скільки дерев висадив та скільки небайдужих долучив до свого хобі. Нові правила для інтернету. Цукерберг та Макрон обговорили критерії шкідливого контенту, яких змін чекати у Фейсбуці. Сьогодні на Донбасі бойовики двічі обстріляли позиції об'єднаних сил. Поранено одного нашого військового. Ворог вів вогонь із гранатометів та кулеметів поблизу Пісок та Авдіївки. А напередодні на Луганщині противник атакував із великокаліберної артилерії. Детальніше про ситуацію розкаже Ігор Левинок. В районі 70, більше 70 приходів було тільки сніг, а потім під кінець ще типу жирну точку вирішили поставити. СМТ-12, це сотий калібр протитанкової пушки. Луганщина на передовій в районі селища Золотого. Гаряче. Про жахіття, що відбулося тут напередодні, армійці воліють більше не згадувати. Ворог вдарив з великокаліберної артилерії. Змішалося усе: земля, повітря і вогонь. Ну, сука, ми стоїмо так плотно, вони ще ніколи не працювали. Да, періодично, або навіть, скажем так, чаще, чем периодически, кошмарят, бывает по два, по полчаса, ну час, ну от силы там, ну до полутора часа, и то это было по раз, и то там с перекурами там отдохнуть, где-то пройтись, блин. А це от 16:00, як почали, то і закінчили глибокою ночею. Бійці кажуть, про перемир'я вже не йдеться. Ворог порушив його в односторонньому порядку. Та ще й зі зброї, яку тут не використовували з 15-го року. 4 було заходи. Між ними 10-15 минут. Тобто дали розслабитися в надіжді на те, що ми вийдемо. Тобто дивитися і, опять же, накрили ще раз, ще раз і ще раз. Работали не тільки по нам, також по нашим сусідям. Жертв серед бійців вдалося уникнути. Лише один солдат отримав контузію. А кажуть, що два снаряди в одне місце не влучають. Вчора окупанти протягом 3 годин били з великокаліберної артилерії досить кучно, але, на щастя, снаряди вибухали у полі і залишили по собі ось такі вирви, майже у людський зріст. Дісталося й мирним мешканцям. Снаряди потрощили приватний сектор та 2 п'ятиповерхівки. Людей звідти евакуювали. Дані приходи вблизі жилих домів, як бачите. Дані приходи від 82-го калібру міномета. Хто може, де живе, у родственників, друзів, сусідів, хто знімає, хто не знімає, кому так далі. Но сюда тоже возвращаются периодически, не периодически, а по очереди приезжают там с каждой квартиры, вот, смотрят за своими вещами и все остальное. Окна, двери. Військові кажуть, ворог вгамувався лише тоді, коли йому дали адекватну відсіч. Отже, просто перестати стріляти на фронті поки що не вдається. Ну, просто перестати не виходить. Надо до города Гуково, туди десь, на границю, туди їх подвинуть, звідки прийшли, і все вийде. Все буде класно. З Луганської області Ігор Левинок, Дмитро Курченко, Віталій Юденко. Подробиці телеканал «Інтер». Державні відзнаки міністр внутрішніх справ Арсен Аваков нагородив за сумлінну працю 55 держслужбовців. Як пройшли урочистості, дивіться далі. Серед тих, хто отримав ордени за сумлінну службу, фахівці МВС, СНГУ, рятувальники, військові, працівники Нацполіції та Державної міграційної служби. Арсен Аваков зазначив, відомчі та урядові відзнаки – це не просто формальність. Сьогодні маю честь від імені держави України, від українського народу вручити вам державні нагороди. Кожен з вас має чеснути, якими пишаються українські люди, якими пишається українська держава. І сьогодні на цих урочистостях хочу привітати вас і від імені держави України подякувати вам, сказати велике дякую кожному із вас. Слава вам і слава Україні! Міністр запевнив, що працівники органів внутрішніх справ докладають максимум зусиль для збереження порядку по всій країні. До речі, не лише чоловіки, а й жінки. У мене вже є нагорода від президента України за участь в АТО. Багато нагород від нашого регіонального управління, від командира частини, а від кабінету міністра першого. Закінчила навчання
в університеті і пішла служити по контракту. І так тепер служу. Вже 10 років. За що дали? Командування порахувало мене, що я достойний, значить, за те і дали. Прийшов на службу в 2014 році за покликом серця, оскільки почалася війна, невідворотні події в державі. І я, як і тисячі українців, зобов'язаний був піти на фронт. Правда, в складі добровольчого підрозділу. На той час це був батальйон Азов, потім полк Азов. А зараз окремий загін Національної гвардії спеціального призначення. Більшість спеціалістів отримали відзнаки за сумлінну службу. Троє з 55 одержали ордени за мужність. Серед них старший лейтенант Сергій Денисюк, технік Сергій Лиманас і командир взводу НГУ Олександр Пітюренко. Юлія Жешко та Володимир Самченко. Подробиці. Телеканал «Інтер». Не доробили. На Черкащині ділянка траси перетворилася на суцільне болото через незавершений ремонт. Поки бригада дорожників чекає на суху погоду, місцеві автомобілісти випробовують свою техніку та нерви на бездоріжжі. Усі подробиці розкаже Станіслав Кухарчук. Дорогу Т-24-17, яка сполучає Черкаську і Полтавську області, тутешні водії вже давно прозвали пекельною. І не дарма. Концентрована суміш із півметрових ям, щебені та рідкої багнюки вже точно додасть екстриму у будь-яку подорож. Після дощів та ремонту відрізок між Хрестителевим та Мар'янівкою дорогою важко назвати. Вже третій тиждень машини тут місять багнюку і долають трампліни і звир. А після дощів ділянка стала геть непроїзною. Подекуди її проїхати не під силу навіть фурам. За цей час Артем став справжнім рятувальником. Ферма, де він працює, на виїзді з Хрестителевого. І хлопця мало не щодня викликають, аби витягти застряглу машину. Дороги, бачите, які? Застряють. Постійно застряють машини. Ну, в основному всі машини, всі. Всі, які їздять, всі застряють. Водії скаржаться, раніше тут були просто ями, а тепер болото. Перед дощами шляховики зняли старе покриття, бо намагались вирівняти основу під нове. Однак роботи покинули, ледве почавши. Тепер про них тут нагадують лише знаки. Дорога проблемна, і коли її почнуть, її це розрили. Бачите, де там взагалі не виїдеш, не заїдеш. Легкові поддони пробувають іномарки, а фури постійно... То в них колеса, то, в общем... Альтернативної дороги для цієї немає. Жителі Хрестителевого перекрили для важковаговиків всі можливі об'їзди через село. Пан Микола особисто встановлював бетонні блоки. Каже, після фур ремонтувати тутешні вулиці ніхто не хоче. А по селу тут дороги. 3 сантиметри піску, 2 сантиметри щебня і сантиметр асфальту. І та ту хвора йде 70 тонн. Траса Т-24-17 на балансі обласної служби утримання доріг. Тут не приховують. Вона вся потребує ремонту, але цьогоріч мають замінити за майже 2 мільйони гривень лише 250 метрів покриття. Йдеться про відрізок між Хрестителевим та Мар'янівкою. Заступник керівника служби пояснює, підрядник припинив роботу через погодні умови. Перевірити ж якість нової дороги чиновники зможуть лише після завершення ремонту. У нього ще час 2,5 неділі. Він зараз зайде, зробить, і мої претензійні іски до нього аж ніяк не будуть стосуватися, розумієте? Але місцевим водіям від того не легше. Люди і надалі продовжують бити свої автомобілі і розкатувати вже без того непроїзну дорогу. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаська область. За 20 років більше 20 тисяч дерев у Миколаєві. Пенсіонер взявся за озеленення рідного міста. Починалося все з території біля власного будинку, а тепер висаджені алеї є в кожному районі. З унікальним чоловіком поспілкувалися і наші кореспонденти. На подвір'ї звичайної миколаївської школи сьогодні людно. На майстер-клас з висадки дерев від відомого в місті садівника зібралися учні, вчителі та батьки. Звідки лишнє уберемо. Оставляємо тільки наверху немножко, для того, щоб приживаємость була. Чим менше веточок остається, тим краще приживаємость. Менше вже води требується. Як правильно підготувати саджанець, коли його садити та як доглядати? Вадим Андрійович про це знає все. І це не дивно, адже на його рахунку більше 20 тисяч висаджених дерев. Чоловік захопився цією справою наприкінці 90-х, коли вийшов на пенсію. Майже щоранку люди бачили свого сусіда то з лопатою, то з сапкою, або ж з візком, наповненим пляшками води.
Його в'язи, катальпи, липи, каштани і магнолії є скрізь, по всьому Миколаєву. Цікаво, що висаджує Вадим Серцев дерева майже цілий рік. Навесні працює зі свіжими саджанцями, а решту часу застосовує контейнерний метод посадки. Заготовки у пляшках зберігає на дачі або вдома. І все фіксує у своїй рідній садовій бухгалтерії. Журнал називається «Що? Де? Когда?» Що посадив? Где посадил, когда посадил. И я регистрирую там все. И поливы воды, сколько воды на полив зарасходовал. Вот эти журналы, и там все зарегистрировано. Дерева – це і кисень, і тінь, і окраса. А місту на сухому та спекотному півдні цього завжди не вистачало, переконаний Вадим Серцев. Тому й вирішив рятувати Миколаїв. Спочатку працював сам, а потім в нього з'явилися однодумці. Тепер він один з головних організаторів акції «Зозеленення». Пенсіонер, як може, заохочує до своєї справи інших. А беру ось ці саджанці, ось вони в бутилках, в тележці вивожу на якесь людне місце, вивішую плакати «Посади своє дерево». На одному плакаті, а на второму написано «Саджанці безплатно». Безплатно і роздаю. Єдине моє требування, коли люди беруть саджанці, я записую, де буде посаджено. Где будет посажено. Вот такой метод сейчас применяю. Потому что знаю, если человек возьмет саженец и посадит, он ухаживать будет. Для садівника головне – невизнання. Свою місію Вадим Андрійович бачить в тому, аби змінити ставлення миколаївців до свого життя та виховати любов до рідного міста. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал «Інтер», Миколаїв. Українсько-польський кордон в облозі фур. Кілька десятків вантажівок з деревним вугіллям застрягли в терміналі в Ягодині. Ще майже 300 фур з різним товаром стоять на під'їзді до пункту пропуску. Водії в очікуванні і кажуть, що черги простяглися на десятки кілометрів. А все тому, що віднедавна митники внесли до переліку товарів групи ризику деревне вугілля. Кожну фуру відтепер проганяють через сканер, а потім ще й розвантажують та ретельно перевіряють, чи не заховався бурштин серед вугілля. Водії кажуть, що раніше з таким вантажем проїжджали через митницю за годину-другу і жодних проблем не було. Машина-амфібія. На Львівщині житель містечка Жидачів розробив унікальний автомобіль. Він їздить не лише по суші, а й по воді. Над своєю розробкою пенсіонер працював не один рік і тепер із задоволенням ділиться усіма секретами свого винаходу. Про них розкаже Христина Гашенко. 3 роки наполегливої праці і майже 2 тонни авто з легкістю сідає на воду. Секретом цієї унікальної розробки ділиться Йосип Гринишин. Мотор взагалі приводив в рух машину на дорозі. І так само і на воді той самий двигун. Бо дехто каже, питає, що може то і 2 двигуни. Один, тільки ще роздатка, яка включає винт на воді, приводить на воді в рух. Кузов від легковика, шини від джипа, двигун від Волги. Щоб виїхати на берег з озера, майстер встановив 2 ведучі уазівські мости. На воді авто розганяється до 15 кілометрів за годину, на суші – до 120. На всі запчастини винахідник витратив $5000. Нижче повністю сусильне, зварене, як човен, дам казати. Тільки що ніші взагалі на колеса тут ніші зроблені, там на рульове, на дорозі взагалі. І там на вінти. Тільки що нижче всього пременька, тут треба ще деяких премудростей, щоб бо колеса, розумієте. Свій винахід чоловік назвав «Дельфін-2». Наразі унікальне авто без державних номерів. Маємо ще отримати такий документ, як сертифікат відповідності. Щоб його отримати, ми ще доробляємо там гальмівну систему. Ми вирішили самі протестувати «Дельфін» на воді. Так, з'їхала колесами. Ще вже колеса у воді. Ставимо на нейтральне, включаємо ми винт, аби попливло. Для автоамфібії не страшні жодні глибини, хоча про всяк випадок у салоні є 2 весла. Ні, нам не приходилося, але ну так, як заглушиш, просто попробуй. Попробуй, так. Так що до берега ми допливемо. Головне завдання – допомогти людям під час повені, каже винахідник. Одночасно із зони лиха «Дельфін» може вивезти 6 людей. Щоправда, у таких умовах його ще не тестували. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Львівська область. Сотні ексклюзивних та раритетних автівок з'їхалися на фестиваль Old Car Land до столиці. Цьогоріч там представили не тільки найзнаковіші моделі відомих брендів, але й ті, що дали поштовх автовиробництву загалом. Наші кореспонденти відвідали фестиваль і ось що там побачили.
Найстарішим автомобілям-учасникам понад 100 років. Цей Ford T 1909 року першим зібрали на заводському конвеєрі, після чого авто пішло в маси за ціною у $352. У цих машин не було бензонасосу, тож бензин йшов до двигуна самотоком. Тому, щоб авто не заглухло під час підйому, на ньому заїжджали вгору задом наперед. Це був прорив автомобілестроєння, конвеєр. Ford T, і от вони так пішли таким образом, що доступність автомобіля з'явилась, масовість з'явилась. А ось предкрадянського громадського транспорту. ЛАЗ-965Б 1958 року на такому ж автобусі Юрій Гагарін їхав по Байконуру перед стартом ракети «Восток-1». Та ЛАЗ-турист, який і сьогодні в робочому стані. ЛАЗ-697М, Маруся у нього ім'я, названня Машка, Маруся їх називали. Це турист на сьогодні, мабуть, самий лучший і єдиний зберігшийся ходовий екземпляр туриста для моделі 70-х років в світі. Більше таких немає автобусів. Це автобус хазяїна заводу ЛАЗ Ігоря. От він його мені передав на хранення, і так ми його використовуємо. Він їздить у нас завжди при нас, що техніка повинна рухатися, щоб вона не умерла. Цей американський «Шевроле Імпала» реставрували в Києві. Щоправда, лише поміняли відкидний дах та повернули рідний колір. Все інше в оригінальному стані з 1975 року. Так как крыша уже была на тот момент обветшалая, я заказал новую крышу с Америки. И по сути я только поменял крышу и перекрасил автомобиль. В остальном он полностью оригинальный. Все болты дюймовые. Это такой винил. В те годы не было кожаных салонов, не делались. Это был винил вот такой под кожу перфорированный. Ну, в принципе, довольно неплохое качество. На спідометрі у мене до 100 миль часа цифровка, але я розганявся десь до 150. А це один з найпотужніших та найдорожчих автомобілів преміум-класу середини 20-го століття – Bentley S2. Таку автівку могли дозволити лише найбагатші люди тих часів. Там є меморіальна табличка, ну як, вона не меморіальна, але оскільки сьогодні вони покійні, ці хазяїва, місіс і містер Макгорди. Це були соратники команди президента і клана Кеннеді. Син у них, к сожалению, во время бомбардировок Лондона, а они англичане жили сначала, потерял слух. Он основал современную школу сурдопереводов. Цей Бентлі є фаворитом ретро-виставки цього року. За нього у 1959 році його власник міг отримати семикімнатний будинок. Цього року ювілейна 10-та виставка ретро-автомобілів стала рекордною за найбільшою кількістю техніки. Сьогодні тут можна побачити всі авто, які отримали гран-прі на попередніх фестивалях. А ще завітати на змагання з дріфту на ретро-автомобілях та навіть раллі. Ірина Розова, Василь Мінощуков, подробиці, телеканал «Інтер». Засновник соцмережі Facebook готовий до співпраці з владою, аби зупинити поширення небезпечного контенту. Про це Марк Цукерберг заявив після зустрічі з французьким президентом Еммануелем Макроном. Більшу подробиць знає Олена Абрамович. До Парижа в Єлисейський палац Марка Цукерберга запросили після стрілянини у Новій Зеландії, яка транслювалась через Фейсбук наживо. Відео, яке зафіксувало смерть півсотні людей, кілька днів не вдавалось видалити з мережі. Для французького президента питання технічного регулювання принципове. Еммануель Макрон давно оголосив війну фейковим новинам та розпалюванню насилля у мережі. Очільник Фейсбуку запевнив встановлення чітких правил в його інтересах. Безсумнівно, усувати шкідливий контент з наших сервісів – це наша відповідальність. Але я вважаю, що потрібні нові правила та регулювання для інтернету, які уточнять зони відповідальності з одного боку компаній, з іншого – урядів. Алгоритми видалення ненависницького контенту у Фейсбук усе ефективніші, заявив Цукерберг. Якщо рік тому системи самостійно виявляли лише чверть таких дописів, то тепер 65% ненависницьких висловлювань блокуються ще до того, як про них повідомили. Але проблема в тому, що не увесь контент, який може заподіяти шкоду, є незаконним. І тут приватні компанії вже потребують співпраці з урядами. Потрібно визначитись, які нові правила та регулювання можна ввести, бо я не згоден з тим, що приватна компанія має сама ухвалювати всі ці рішення. І навіть у тих країнах, де не буде регуляторних органів, таких як тут у Франції, ми все ще вживаємо заходів для створення наглядового бюро. Куди можна звернутися для оскарження, якщо ваше допис було знято несправедливо?
співпрацює з французьким урядом. Соцмережа не лише на словах. Компанія у січні пустила до своїх офісів на півроку представників регуляторних органів Франції, аби ті вивчили, що і як працює. Тим часом частина акціонерів Facebook вимагають відставки Марка Цукерберга з поста гендиректора. Бо на тлі скандалів з витоком даних та насильницьким контентом вартість акцій компанії упала на 40%. Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Німецький парламент розпочав обговорення законопроекту, який може відкрити ринок праці для фахівців з країн, які не входять до Євросоюзу. Що передбачає документи, яких саме спеціалістів не вистачає Німеччині, розкаже Тетяна Логунова. Мексиканське місто Гвадалахара. У місцевому університеті гості з Німеччини, керівники клініки у Шверіні. Вони розповідають студентам випускного курсу про свій заклад і шукають потенційних співробітників. У німецькій лікарні дефіцит кадрів, не вистачає медсестер, медбратів, фізіо- та ерготерапевтів. Ми вважаємо, що мексиканські спеціалісти мають зв'язок із Європою, і ті, які вирішать приїхати до Німеччини, залишаться надовго і знайдуть спільну мову з німецькими колегами. Тому ми вибрали Мексику. Після презентації співбесіди тим, хто пройшов успішно, пропонують контракт. Рікардо Васкес отримав пропозицію і вже погодився переїхати до Німеччини. У Мексиці нашу професію шанують, але не настільки, як хотілося б. Часто кажуть, достатньо просто подяки, але там у Німеччині пропонують більше. Тебе приймають із розкритими обіймами, дають можливість зростати, реалізувати себе як особистість. На дефіцит кадрів скаржиться не тільки Шверінська клініка. За даними експертів, Німеччині не вистачає більше, ніж мільйон фахівців із різних сфер діяльності. Вирішити цю проблему, обіцяють німецькі політики. Вони розробили законопроект, що фактично відкриє німецький ринок праці. Насамперед, для фахівців з країн, які не входять до Євросоюзу. Обговорення цього документу вже почалося в Бундестазі. Законопроект передбачає, що в майбутньому працевлаштуватися зможуть не тільки висококваліфіковані кадри, а й фахівці з професійною освітою. Приїхати в Німеччину вони зможуть без трудового контракту на руках. Достатньо буде продемонструвати знання мови, отримати спеціальну візу і вже на місці в Німеччині півроку шукати роботу. Проживання протягом цього часу так звані трудові мігранти повинні будуть оплачувати самостійно. Жодних соціальних виплат від Німеччини вони не отримуватимуть. У багатьох сферах у нас уже виник великий дефіцит кваліфікованих кадрів. Це, наприклад, технічні спеціальності, а також професії, пов'язані з наданням соціальних послуг. Тому для нас це питання добробуту і майбутньої конкурентоспроможності. Опозиція вважає інакше. У нас уже є сотні тисяч людей, яким відмовили у притулку, але не можуть депортувати. Цей закон відкриє ще одну нову лазівку для нелегальної міграції. Очікується, що Бундестаг розглядатиме законопроект протягом року. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці. Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Сотні глядачів, десятки телекамер та 13 поєдинків. У столиці завершився перший турнір зі змішаних єдиноборств під егідою професійного ММА. У змаганнях взяли участь майже 30 бійців. Хто став переможцем і як пройшли поєдинки, розкаже Богдан Вербицький. На нього чекали більше місяця. Майже три десятка бійців щодня тренувалися заради перемоги. І турнір розпочався. Турнір зі змішаних бойових мистецтв Fight Kings – перше змагання, що проводять під егідою Федерації професійної ММА. Організація на найвищому рівні. Онлайн-трансляція, відеоповтори та майже 1000 глядачів. Першими турнір відкривали бійці вагової категорії до 65 кілограмів. У цій групі відбулося 4 поєдинки. Один з найяскравіших – бій німця Тома Нойберта. Незважаючи на дочасну перемогу, Том зізнається, поєдинок був важким. Бій мені сподобався. Боротьба була напруженою і, найголовніше, чоловічою. Поєдинок пройшов достойно. Організація турніру прекрасна. Про змагання мені розповіли мої українські друзі. Тож я захотів випробувати свої сили. Радий, що все вдалося. З достроковою перемогою з октагону вийшов ще один гість турніру – азербайджанець Хазар Рустамов. Боєць переміг технічним нокаутом. З
своєю перемогою я зобов'язаний моєму секунданту. Він постійно мені підказував, я переміг достроково, але хочу відзначити свого суперника. Він гідний боєць і справжній воїн. Боровся до кінця. А поки в октагоні з'ясовують стосунки бійці найлегших вагових категорій, до свого бою готується представник найважчої групи – до 80 кілограмів – Арлі. Боєць зізнається, перед поєдинком нервує. Побороти емоції допомагають рідні та друзі. Немного адреналін, головне настроїться, розігрітися і вийти, розумієш, що там всі твої близькі, всі твої друзі. Тренера, секунданти і всі за тебе боліють. Ім'я свого суперника Арлі дізнався ще у четвер під час жеребкування, але для нього це не принципово. Без різниці, з ким дратися, тренер так учив. Воїну нужна війна, за що не важно, як говориться. Ну от, посмотрел пару бойов, плюс-мінус понимаю, чого ожидати від суперника. Тактику свого суперника знав і Максим. Зі своїм візаві боєць неодноразово стикався на тренуванні. Однак жереб звів старих знайомих і на час змагань. І ми з ним зустрічалися на одній тренувальні. Навіть ставали в пару, легенько працювали. Тому я не дуже хотів, бо з одного залу. Хлопець дуже хороший, ударна техніка хороша, всі ці гарно працюють, ногами гарно працює. Справжньою окрасою турніру стали саме поєдинки у найважчій ваговій категорії – до 80 кілограмів. Бійці цієї категорії, як то кажуть, трималися до останнього. Нервували не тільки глядачі, але й тренери. Так що, диши, смотри, внимательно. Для забезпечення фейерплея головне підрахунку балів під час змагань працював не один, а восьмеро рефері. Сьогодні було два таких от спорних моменти, коли бійці були не согласні з рішенням судді. Но бійці потім підійшли до нас, ми їм обсудили, ми їм розказали, чому ми так прийняли своє рішення. По запискам, по всьому остальному, все було зрозуміло, чому програли вони. На змаганнях забезпечили і належне медичне обслуговування. Дуже великих травм не було. Було пару технічних нокаутів, де хлопці були в такому нехорошому стані. Ну нічого, бригада наша зробила професіонально, все було добре. З парнями все нормально, вони вже відпочивають. Відпочивати бійці будуть до осені. Переможці поєдинків зійдуться в октагоні вже у вересні. Організатори переконують, наступний турнір буде більш видовищним. Богдан Вербицький, Володимир Дєдов. Подробиці – телеканал «Інтер». Яке рідкісне явище зафільмували жителі Філіппін та яка швидкість надсучасного пасажирського потягу? Про це та інше далі в нашому огляді. Незвичайне природне явище пощастило зафільмувати жителям Сінгапуру. Сильний порив вітру утворив так зване водяне торнадо. Очевидці розповідають, побачити його можна було протягом 20 хвилин, після чого воно зникло. Національне метеорологічне агентство повідомляє, таке явище у цій місцевості трапляється не частіше 3 разів на рік. Справжня поліцейська погоня розгорнулася у середмісті Лос-Анджелеса. Там чоловік, який підозрюється у вбивстві своєї дівчини, викрав автівку і намагався втекти з міста. За ним направили патруль з 10 поліцейських автівок. Коли утікач зрозумів, що копи його наздоганяють, відкрив по них вогонь. Чоловіка вдалося зупинити лише через 20 хвилин. Правоохоронці прострелили колеса автівки. Порушника заарештували. Зараз він перебуває в слідчому ізоляторі. Врятувала студента від загибелі. У Нью-Йорку водійка шкільного автобусу вчасно помітила небезпеку. Коли неповнолітній хотів вийти з транспортного засобу, жінка схопила його за сорочку, бо помітила наближення автівки. Адміністрація середньої школи назвала водійку справжнім героєм, а батьки студента розшукали її та особисто подякували. На швидкий пасажирський потяг почали тестувати у Японії. Шінкансен, як його називають японці, здатен розвинути швидкість до 400 км за годину. Минулий рекорд належить китайському потягу. Його максимальна швидкість становила 380 км за годину. Тестування відбудеться на невеликій відстані між двома містами, а перший офіційний запуск планують на 2030 рік. Літаючі риби та гігантські квіти. Італійське місто Бресаноне на кілька днів перетворилося на справжню казку. Там проходить світовий фестиваль, на який з'їжджаються з усіх куточків світу. Цьогоріч тема фестивалю – життя в Альпах. Експонати, які представили організатори, стосуються унікальної альпійської екосистеми. А група волонтерів відтворила флору та фауну гірської місцевості і підсвітили все світодіодами. Таким чином організатори намагалися не тільки розважити відвідувачів, а й привернути увагу до проблеми кліматичних змін, які загрожують унікальній природі. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.